Від початку повномасштабного російського вторгнення Верховна Рада України працює у закритому режимі. Які закони приймають українські депутати? Лідер КВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко розпочала прес-конференцію з характеристики роботи парламенту. В першу чергу, говорить, йдеться про українські чорноземи. Ми маємо з вами 42 мільйони гектарів землі. Це дуже багато. Це 72% нашої території. І от 41 мільйон віддали на продаж. Ну, 1 мільйон просто зафіксували. І це недоторканий запас, який нас забезпечує впевненістю, що ми завжди будемо з продовольством. Но одночасно перейменовується державне підприємство, яке володіє цією землею, в акціонерне товариство законом. І віддається фонд держмайна для продажу. Україна володіє другою на європейському континенті після держави-агресора державною газотранспортною системою з підземними газовими сховищами. Місткістю 32 мільярди кубічних метрів газу. Вже в ході війни народні обранці вивели ГТС із державної власності. У нас прийнятий закон, який об'єднує, вдумайтесь взагалі про суть цього закону, об'єднує нашу газотранспортну всю систему з сховищами, з усім, з товариством якимось з обмеженою відповідальністю, стовкою. І це все голосується одностайно, абсолютно, і це все видається як реформи. Дорогі друзі, це не реформи. Прокоментувала Юлія Тимошенко і проголосований законопроект про ліквідацію понад 3600 державних підприємств, де частка державної власності більше 50%. Якщо ви хочете мою думку, це називається закон про деіндустріалізацію України. Тому що самі по собі площадки промислові, вони є безцінна річ. Туди підведені комунікації, там є споруди, там є спеціальна підводка електроенергії, води, очисних споруд і так далі. Це коштує мільярди грошей для того, щоб створити такі умови для відродження, ну, виробництва в Україні, для індустріалізації країни. А вони це все ліквідують. І це все вже прийнято, підписано і передано в фонд держмайна. У світі немає країн, де б не існувало державної власності, адже такі підприємства, крім економічних завдань, вирішують і соціальні питання. Натомість, акцентує Юлія Тимошенко, відбувається згортання державних соціальних функцій. Як приклад наводить «Укрпошту», у районах і сільській місцевості відділень все менше. «Укрпошта» зобов'язана виконувати соціальну функцію. В кожному населеному пункті вони мусять за свій рахунок що утримувати? Відділення пошти. Вони зобов'язані, для, наприклад, для пенсіонерів забезпечити доставку пенсії. Сьогодні масово закриваються відділення «Укрпошти», вони вже акціонерне товариство, їх вже перейменували. Такі ж тенденції роздержавлення Юлія Тимошенко називає по «Укрзалізниці», по розформуванню Держрезерву і державного «Укроборонпрому». Майже одноголосно команда «Батьківщини» виступила проти законопроекту про легалізацію медичного канабісу. За півтора роки війни, переконана Юлія Тимошенко, Україна отримала понад 5000 ухвалених у Верховній Раді законів, але крім кількості, важлива їх якість і суть. З якою ж законодавчою базою Україна вийде з цієї війни, уявити важко, говорить лідерка «Батьківщини». У нас буде два діаметрально протилежних вибори. Перше – це країна самодостатня по ресурсам, по розвитку і рівна серед рівних, яка співпрацює з усім світом на рівних і яка є членом Європейського Союзу і НАТО, або це країна, яка є ресурсним центром когось. Команда «Батьківщини» має свою стратегію протидії голосуванню парламентської більшості. Наша команда по кожному такому законопроекту подає документи в Конституційний суд. Ми ведемо реєстр цих законопроєктів і ми розраховуємо на те, що після війни ми зможемо в Конституційному суді повернути все, що країна має, назад додому в Україну.